Друзі, ми знову з вами. Це «Буковинська хвиля», ранкове шоу 7.40, 9.10 на годиннику. І ми обіцяли, що до нас в студію завітає гість. Це буковинський відомий виконавець Едмон Казарян. Щоб запросити його до себе на якийсь корпоратив, на якесь свято, треба за 2 роки домовлятися. О, серйозно. Доброго ранку. А ми домовилися тобі за кілька днів. Доброго ранку, Едмон. Доброго ранку. Чуєш ці оплески? Це наша аудиторія, тебе рада бачити. Як ти, як настрій? Непогано. Та й добре. Непогано. От ти в нас був кілька років тому і співав наживо, а дуже багато зірок до нас приходять, от у це крісло сідають, і майже ніхто не співає для нас. А ти співав наживо, і сьогодні ми це зробимо ще раз. І минулого разу, коли ми з тобою говорили, ти тільки починав свій творчий авторський шлях, як виконавець, як автор пісень, записаних було там кілька композицій. Як справи зараз, наскільки просунулась твоя творчість вперед, далі? Та, шлях вже пройшов досить немаленький. Тоді це був 18-й рік, якщо не помиляюсь. Так, так, так. Да, вже 4 роки пройшло. Ого. Так, так. Тоді це була пісня «Не відпускай», яку ми презентували, і це була 4-та пісня в моєму репертуарі. Да, тоді я з написаним матеріалом звертався в студії, і ми писали аранжування, і робили, але з часом, особливо під час коронавірусу, як він тільки почався, я вже вдома в себе зібрав студію звукозапису і вже далі почав сам аранжування писати і, ну, також, ну, пісні сам для себе пишу. І вже на даний момент десь 19 пісень, от якраз 19. Слухай, от, це можна навіть 2 альбоми розділити. Ну, класно, круто. На Буковині кажуть наперед більше, ти знаєш, так? Да, знаю. Едмон, скажи, будь ласка, от для того, щоб зібрати свою студію, ти ж десь черпав знання, вчився аранжування писати, зводити. Скільки на це пішло часу і наскільки це важко? От самому прийти, враховуючи, що ти, ну, мультиінструменталіст, ти граєш на багатьох інструментах, співаєш. А для того, щоб це на комп'ютер перенести, це важко взагалі? Як вам сказати, з комп'ютером я завжди був на «ти». Та. Тобто я не там якось як... Чи ти з нуля і так далі. Да, як, не як IT, як такого плану. Ну, поняття до комп'ютера в мене є з самого дитинства. І, скажімо так, я відкрив програму, це для мене було щось нове. От програму для запису музики, для створення. Але, слава Богу, освоїв. Потрошки. Як у нас це кажуть, методом втика. Ну, якщо б, я попробував, думаю, і вийшло. От, на карантині був час, я думаю, якраз попробувати. Ой, там часу було море. Якщо говорити про студію, чи допускаєш ти інших музикантів на свою студію, чи співпрацюєш з кимось, от приходять, кажуть, Едмон, поможи нам записати пісню, і ти кажеш, приходьте до мене на студію, я вас з радістю запишу. Ні, такого немає. У мене студія своя, особиста, сугубо для своїх цілей. Тобто, в планах немає когось ще там підпускати до себе. Так? Можливо, з часом студія розшириться, але там вже, напевно, не я буду сидіти за кріслом. Ну так, вже найменше когось. Делегування буде коротше, я зрозумію. Але в даний момент, та як умови у мене вдома, як дозволяють, так я її зробив біля ліжка, посеред ночі, 4-та година. Прийшло. Проснувся, воно прийшло, я встав, зразу комп'ютер включив. І жінка погнав. Має оці слухати колоскові твої, так? Ні, я в наушниках. Ага. А, до речі, як дружина підтримує твої, там, не знаю, творчі амбіції, твої пісні? Ти даєш їй перші послухати? Дивись, я от написав 4 рядочка, послухай. Вона слухає, коли я накидаю взагалі... Там десь бас накидаю, драмку накидаю, тобто фортепіано, там тональності собі підбираю, в якій буде. І це все, оцей процес розробки, вона взад-вперед, вона це все чує. От це короткий період, який ми мали між коронавірусом і війною. Скажи, будь ласка, як в цей період твоя авторська музика розвивалася? Бо я розумію, що твоя основна робота – це спів, і почався сезон. Скажи, будь ласка, що ти робив у цей період, коли закінчився ковід, і от до війни? Як твоя творчість розвивалася? Ну, я думаю, що ковід не закінчився, а війна почалася. Та, ну, ми якось забули трошки. Знову зараз починається. Клін-кліном, так. Та, ну, вже всі без масок ходять. Ну, як в тебе була справа цей період? Короткий, правда? Ми ж не встигли навіть видихнути. Ну, ми, грубо говоря, перейшли з одного в другий режим одразу з вірусу в війну, але тяжко це все.
А якщо про твій концерт згадати, розкажи, будь ласка, як це пройшло, тому що не кожен артист в Чернівцях може зібрати літній театр. Як ця подія в твоєму житті сталася? Кілька слів про неї. О, це було, ну, дуже яскраві були емоції від концерту. І я вирішив все-таки, це була моя мрія з самого дитинства. Угу. І зібрати зал. В один момент от я проснувся зранку і думаю, все, я хочу робити концерт. Я розумів ризики, ну це не, що воно не окупиться і тому подібне, тут багато нюансів. Тому що, скажімо так, у мене не було ні спонсорів на концерті, ніякої абсолютно фінансової допомоги і підтримки. Це все я зробив за власні кошти, власними силами, власна організація. Все, всім займався я. Тобто за 2 місяці я вирішив, що я роблю концерт. Назначив дату в піст. Тому що не в піст, не варіант, бо є робота така. Домовився з танцювальним колективом. 21 людина була танцювальний колектив. Вау! Які, ну, ротації там. Одні танцюють, другі вже переодіваються, там. А ти продягався? Ти був і з організаційними моментами, і співав, і все-все-все. Я все абсолютно сам організував. Але скажи, воно того вартувало, твоїх емоцій, твого, ну, часу витраченого? Ти був щасливий, коли от концерт закінчився? О, ще який. Так, були у мене, звичайно, декілька людей, декілька друзів були, які мені допомагали там з певними питаннями, і дуже дякую їм за це. І допомогли з організацією, там, допустимо, хтось домовився з тим замість мене, щоб я вже час не тратив. Допомогли там, якісь плюс-мінус сценарії накидали, що там за чим, вирішили, які пісні за якими, щоб плюс-мінус воно логічно виглядало. Ну, так. А скажи, будь ласка, як воно з балетом виступати? Бо скільки я тебе бачив в роботі, ти завжди на сцені... Балет перед тобою. Ні, завжди. Ти сама, балет спереду, всі танцюють перед тобою, а тут з тобою ще купа людей на сцені. Які це емоції? Це, я не знаю, перші репетиції з танцорами, з танцювальним колективом. Я себе відчував калікою, але потім я поняв, що... Знайшов є себе. Є ще порох в порохівницях, як то кажуть. Так, Едмон, ми зараз до найцікавішої перейдемо частини нашого ефіру. Ми зараз будемо співати. Розкажи про цю пісню, про що вона, як тобі її, як ти її створював, хто допомагав створювати, можливо, це сам. Коротше, познайом наших слухачів перед тим, як ми її послухаємо, як ти будеш співати про цю пісню. Давай. Пісня, ну, написана особисто мною, тобто і текст, і музика. Це все дуже спонтанно вийшло. Можна сказати, за 2 години я написав цю пісню. Так. І 3 години я це все виклав в аранжування. Я це все запис зробив. Можна сказати, за день я пісню готову випустив. Коротше, прийшла муза така за один день, каже, давай, один день, бо я йду вже звідти. Так, у мене є такий момент, у мене 2 дітей, і в момент, коли вони виходять з дому, десь йдуть в парк. Вони йдуть в парк погуляти, чи кудись, чи до школи. Ну, на жаль, ці 2 роки вони не ходять до школи. І в моменти, коли я лишаюсь от сам дома, от пробило. Я зразу, не тіряючи часу, комп'ютер, текст, замітки. Бігом-бігом. І пішов, так. До речі, якщо говорити про... Ми з Ірою просто маємо трошки відношення до аранжувальників. Якщо все за 3 годинки робити, це дуже швидко. Бо ми знаємо, що тижнями можна чекати, поки вільна студія, можна. Поки один музикант прийде, поки інший вродить. От. Називається пісня «Я бачу все». Правильно? Так. У нас прем'єра на «Буковинській хвилі». Едмон Казарян наживо виконує для всіх слухачів «Буковинської хвилі», друзі. У нас прем'єра. Ну і, Едмон, ми після того будемо прощатися. Твої побажання всім слухачам нашої радіостанції. Всім миру. О, найголовніше. Поїхали.